Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну. Поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курча торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І разом з вами я сьогодні готуватиму ягідне морозиво. Для приготування ягідно-ванільного морозива нам знадобиться вершки 300 мл, цукрова пудра 6 столових ложок, цукор ванільний 2 упаковки, яйце 2 штуки, ягоди морожені 400 грам. У нас дуже простий рецепт приготування нашого морозива. Для початку відділимо яєчний жовток від білка. Угу. Тепер додамо цукрової пудри до нашого білка. Я люблю солодке морозиво, тому даю побільше цукру і ванільний цукор. Ванільний цукор додаємо до наших жовтків. Зараз гарно розмішаємо. Білок з цукровою пудрою також зіб'ємо мінчиком. Далі у нас є вершки. І останнє зробимо підготовку для ягід. Ми використовуємо морожені ягоди. Викладаємо їх всі в комбайн. Зробили маленьку заготовку і починаємо її підготовлювати для нашого морозива. Яєчний жовток з ванільним цукром гарно розтираємо в нашій креманочці. Зробимо максимально пишною нашу масу. Яєчний білок з цукровою пудрою. Для того, щоб збилось якомога краще, додамо чуть-чуть лимонного соку і дрібку солі. І починаємо збивати білки з цукрової пудри. Використовуючи таку послідовність приготування, нам не потрібно буде мити наш міксер – вершки. Вершки беремо максимально жирними. 15-20% наші не зіб'ються. Беремо 30 і більше. Наші вершки також довго не збиваються. Якщо ми їх будемо збивати занадто довго, вони перетворяться на масло. І практично завершення – це є ягоди. Просто дрібно збиваємо їх в нашому блендері. Збили наше пюре, обов'язково використовуємо морожені ягоди. І тепер один з найцікавіших моментів – це змішування. Поступово додаємо до наших вершків білок, збитий з цукром, яєчний жовток з ванільним цукром. Тут не потрібно включати міксер і збивати знову і знову. Потрібно все легенько, легенько розмішати. І наші ягоди. Легенько розмішуємо наше майже готове морозиво. Ретельно і обережно перемішали наше морозиво. Накриваємо харчовою плівкою і кладемо у морозильну камеру на 2-3 години. Саме це морозиво, коли воно стоїть в морозильній камері, не потрібно буде розмішувати протягом цих 3-4 годин. Поклали і забули, а потім смакуємо. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування ягідно-ванільного морозива. Наша смакота готова. Всім хорошого дня! Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.